Всем привет! Вы на канале Гарлик, и мы сегодня снимаем новое видео по Майнкрафту. Привет, Саша. Привет, привет! Це останнє з моєї серії. Бо вірше мене пару раз так обману. Це п'ята. Хочеш, сьогодні фінальна серія на в якій буде Саша. Ну, коротше, не будемо тягнути кота за резину. І погнали. У мене два кота, тому не чіпай. Окей, я тебе не чіпаю. Так, ми зараз будемо шукати ендерпортал. Ендерпортал. А ви поки що будемо, ну, маленький таймлепс. Ось, як бачите, ми вже нащупали цей ендерпортал. Він ось тут. Опа, йде туди. Так. Ну все, ми туди коротше купаємося. Може давай я, в мене залізна. Давай купай. Зараз, давай купай. Купай, купай. Відійди сюди, відійди сюди. Туди. Туди відійди. Як ти здох? Ти не сам вбив. Добре, класно, добре. Зараз я ще раз прийду. Давай, сам прокупайся. Надіюсь, ти пам'ятаєш, куди йти. Ну, якщо я тебе якось привів. Ти прям так коню? А! Лава! А! Є! Є! Блін. Ми... Все! О! Що є? Що є? Вбивай, вбивай! Відійди! Іди сюди! Ого, скільки тут всього багато! Ой, що є? О! Там! Ми не йшли, ми не йшли! Там скелет! Скелет! То судуги! Андрок! Андрок! Тут і факели! Чотири андрока і факели тут! І блоки є! Добре, ходи сюди, ходи сюди. Чекай, тут подивлюся. А, тут нічого нема. А, я знайшов ще одні двері. Я знайшов ще... Я роблю ось це, щоб нам довго сюди не пертись. Отак. Окей. Ой, ти на ту низку, я на це. Чекай. Добре. Я зберігся, а тепер я закриваю цю лаву. Окей. Нам я хочу відпасти. Але під порталом лаву не треба. Опа, ну, тут цей зомбі. О, ще й одне ендроко є. Йо-моє, вони фартанули. Діма, я вже ставлю ендроч. Ой, бл... Чекай. Що я його забезу? Алмаз! Арбалет! Та ну! Дай мені арбалет. Я тобі віддам. На, зараз. Тримай, ти його заслужив. Твій арбалет. А, в мене місця нема. Почисти в сундуку. Все, ходим. Тут більше нічого нема. Ні, кстати, там ще був алмаз. Ти забрав? Так, забрав. У мене 4 алмази. Все, є? Тепер я закрию. Ти поставив майже всі? Ми зробили цей тупорилий ендер портал. Як бачите, та Саня, прийшов момент істини. Ми вже поставили всі ендер очі. І тепер можна пригнати. І скажемо це. Давай. Сі. Давай з самого початку. От звідси. Блін, ну я тобі кажу, вони стопудос цей. Не захочуть, щоб я був на твоєму каналі. Просто зразу всі коментарі. Та, нехай він піде, нехай він піде. Я тобі відповідаю. Ну не знаю. Ну давай стрибаємо. А, ну теж. Ну, давай. Раз. Раз. Два. П'ять раз. Є, пішла жара. Опа. Я вже примерно знаю, куди купатися, тільки в мене майже кірка зламалась, давай. Давай я своєю. Ні, я своєю. Поки в мене не зламається.
Ой, блін. Що в мене? Так. А, чекай, я візьму свою іншу. У мене залізно. У мене а теж наче залізно. Треба буде добудуватися. Ні! Ой, вибач, сира. Нічого. Давай, копайся, я буду охороняти. Помагати. О, я тут довго. Дракон? Ендер-дракон, я вже бачу його полоску. Я теж. Фух, страшно, дуже страшно. А ти зберігся, так? Так, по-моєму. На кровать там, де я поставив. Якщо щось тут, то вони теж взриваються. Ну, моя відповідь, твоя відповідь була очевидна. Я вже де? Ми вже вибрались майже. Давай. А нам все треба. Ми вже тут. Чекай, я вже бачу. Ендермен! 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 Де? Він десь за нами. А во, нападаємо. Нападають. Він мене б'є. Мене вбив. Ай, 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 ні, не чіпай мене. Я тут... Побігли, просто побігли. Побігли. Ні, просто... Він просто так мене б'є, ні за що. Просто біжи від них. Саша, тебе рятувати? Ні, я його сам б'ю. Акуратно. Біжимо. Ні. Я хочу збити кристал. Ай, блін, ай. Ні. Я збив кристал. Та ну. Я збив один кристалик. Та що ви до мене пристали всі? Ні, ні. Щит, открий щит. Ззаді. Я не можу всі. Мене дракон вбив. Ні, пішов до сраки, Ендер. Коротше, просто... Та що вас так багато? Я тебе предупреждав, я ж тобі казав. Напролом! Я до тебе якось біжу, я не знаю. Я просто біжу. Я бачу дракона. Я бачу, він коло мене літає. Я йду до тебе! Він плюється своєю фігньою! Ай! Я здох! Ай, ні! Ні! Бити ендер-дракона безкорисно! Я знаю! Я стараюся якось звідси вибігти! Блін, це ж лук на силу! А ти що за ванна якась? З бедроку, ай! Бери ціль на нього! Ай, він на мене! Я тебе не можу знайти! Я в пастці! Я ризикну собою! Не потрібно! Треба! Обов'язково! Я знесу один кристал! Получай! Нічого! Ще мінус один кристал далі в клітках! Він пуляється! Нічого! Ай! Він мене таранить, я не можу по ньому попасти! Ай! Його не бий, це безкорисно, поки ми не знесемо всі кристали. Це капець. Це завал. Все, давай, погнали. Швидко довели. Дивіться його очі. Тим піпідахором. О, де він? Мені стрьомно. Він на. Мені треба воду, мені треба відро. Хто мене б'є? Ендер-дракон. Ай, ендер-дракон.
Та хто мене може звідси бити? Вони всі біля мене. Хто посмів? Хто? Всі ендермени ті, що живуть. Ти мене б'єш. Давай, біжим. Ай, біжить. Він за мною. Та як? Ми вже майже добили його. Я його майже добив. Ну так, але ти, але ми граємо двоє. Ні! Я йому більше половини наніс. Я стараюся, як можу. Бей його по шиї. Знімай ти вітру, знімай. Знімаю, бляха. Я просто не можу нічого йому зробити. От і тропки. Якщо ти йому нічого не можеш зробити, ми його майже вбитили. Оце мій незалітовий меч працює на 11 урона. Його мечом? Я просто тікаю. Я ж тепнувся. Або там якась клітка чи що там? Що, яка клітка? А не клітка, а клітка. Вон він сидить! До нього піхоті вбивай. Ну що, жопа. Я буду з висоти. Діма, я... А, ні, немає. Я не можу в нього попасти. А, ні, він на мене. Нічого не розуміло. Ой, летить на мене патрон його. Блін, я впав. Ой-ой-ой, болить. Воду. Все, тепер цього вразі. Все, це його останє. Давай, я до тебе йду. Ні, ду з тими ендерменами. Я його майже вбив. Зачекай, я йду знову. Фух. Це потна катка. Я просто до тебе біжу. Ендер-дракон! Я йду до нього! Вбивай його! По шиї, це найболючіше його місце, по шиї! Я як можу, так і б'ю! Зачекай на мене! Мужики, ви зробили це! Зачекай на мене! Чорнатик! Ні! Ми майже до нього виграли. І знову! Ти не маєш опит. Навіть 39-й левел просто побачив.
тупо трошки. Ми змогли це зробити! Ми змогли! Все, просто скажи. Є! Сюди! Пройшли Майнкрафт. Я всім дякую за перегляд. Я... За всі підписки, за всі лайки, за всі просмотри і за коментарі. Надіюсь, напишуть, щоб я залишився. Я навіть тітри допишу, додивлюсь до кінця. І це наша остання серія. Ми пройшли... Наша. Так, ми пройшли... ми вбили цього клятого Ендер-дракона. І пройшли в Майнкрафт. Я всім дякую за перегляд. І всім удачі. І всім пока. Oh,